Вчора в моїй роботі буде людський череп, в якому відбувається те, що описував Платон. Почну. Так, ну все. Зробив. Це моя друга спроба. В першому разі упав холст і вирішив зробити все ж таки підмальовок. Потімка. Ще буду вже в процесі щось відзміняти. Ну, десь буде так. А може ще краще. Друга спроба на холсті.
перший слой. Поки так. Я думаю, будемо поступово набирати. Досить. Поки так. Це перший день. Може, сьогодні ввечері буде другий день, а може ні. Все. Дякую.
зрозуміло.
напевно, так. І поки ставлю. А час покаже.